студії першого міського «Хроніка коронавірусу». Вітаю! Актуальна інформація про пандемію просто зараз. У світі майже 1,5 мільйона хворих на COVID-19. Найбільша кількість у США – приблизно 400 тисяч підтверджених випадків. В Іспанії – 140 тисяч, в Італії трохи менше – 130 тисяч. Однак Італія все ще залишається у лідерах за кількістю смертей від коронавірусної інфекції. Зараз там вже понад 17 тисяч летальних випадків. Такий сумний стрибок відбувся приблизно у середині березня. Але є у всій коронавірусній історії і гарні новини. Ухань, звідки все почалося, відкрили для відвідування. Тепер до міста можна приїжджати як потягом, так і автотранспортом. Ось подивіться відео блокпостів до міста. Пускають за умови, якщо людина у масці, а також немає підвищеної температури. Китайське літовище також запрацювало, тепер аеропорт Ухані приймає іноземців. До України, то навпаки, новини поки що не втішні. Кількість заражених за останню добу склала понад 200 людей. Таким чином, в нашій країні зараз підтверджених діагнозів COVID-19 більше 1600. Смертність майже вдвічі перевищує кількість тих, хто одужав – 50 та 30. Через це 8 квітня Кабінет міністрів заявив про подовження карантину до травня. Наголошую, що протягом квітня ми не відступимо від того карантинного режиму, який запроваджений і буде проводитись до встановленого 24 квітня і, можливо, скоріш за все, буде продовжений до початку травня місяця. На Дніпропетровщині теж не все гаразд. У місті Першотравенськ стався спалах коронавірусу. Діагноз COVID-19 підтвердився одразу у понад 20 людей. Відомо, що все почалося з однієї із релігійних громад, куди часто приїжджали іноземці. Всіх мешканців населеного пункту тепер масово тестують, тих, хто контактував із хворими, ізолювали, також обмежили в'їзди та виїзди із міста, а на вулицях проводиться дезінфекція. В Кривому Розі гарні новини. По-перше, жодного нового випадку зараження. В інфекційній лікарні так і знаходяться 5 людей. А по-друге, у молодої матусі, яка тільки не народила дівчинку, не підтвердився діагноз COVID-19. Так само, як і в інших, хто з нею контактував. Тим не менш, Кривий Ріг продовжує дотримуватися суворого карантину. Вулицями патрулюють поліцейські, які спершу попереджають людину, якщо вона порушує правила, а потім можуть виписати адмінпротокол. Перевіряли, ви можете перебувати в обсервації. Клавдія Івановна. Скільки вам повно років? Тому ми про вас турбуємося. Турбуйтеся, турбуйтеся. Тож давайте дотримуватися карантину, берегти себе та оточуючих. І тримаємося. На все добре.